Якщо ви вважаєте, що це просто закинута будівля, то ви помиляєтеся. Це діюча зупинка в селі Верхні Ворота на Воловеччині. Саме в таких умовах жителі цього населеного пункту чекають на свій автобус. Гори сміття, серед них пляшки від алкогольних напоїв, недопалки цигарок та інший непотріб. Судячи з усього, тут давно не прибирали. Та це не найгірше. Людям все ж таки іноді доводиться чекати під цією конструкцією свій автобус. А це не лише некомфортно, а й небезпечно. Будівля в аварійному стані. Не дай Боже, дощ, сніг. Зранку маса людей ховаються від дощу. Я особисто не ризикнув бути під цією будівлею, під дахом цієї будівлі. Тому що в будь-який момент вона може, не дай Боже, не доведи Господи, привести до травмування людей, і то буде трагедія. І потім будуть шукати крайніх. Пан Михайло причини цього недбальства вбачає в бажанні чиновників знищити будівлю, а землю при центральній дорозі продати. Ви бачите, поруч новозведена будівля, і по всіх нормах, будівельних стандартах нова будівля не може бути 1,5 метра. Навіть не встановлені снігозахисні щитки. Все зроблено для того, щоб будівлю довести до аварійного стану, ліквідувати її і землю продати. Місцеві жителі на камеру говорити не хочуть, але від хорошої зупинки не відмовилися б. Тим паче, що користуються нею не лише жителі Верхніх Воріт, а й сусідніх Лазів. Разом з тим, ймовірності того, що зупинка переживе найближчу зиму, немає.